В органній залі Хмельницької обласної філармонії під керівництвом запрошеного диригента Олексія Шаврицького йде репетиція перформансу. Маестро каже, це його перша співпраця з хмельницьким хором. Це хорова симфонія перформансу «Сяєння чорним сонцем» з 8 частин. Всі ці частини вони присвячені символам Донбасу. Це важливі для нас українські автори, такі символи українськості Донбасу. Це Василь Стус, Микола Чернявський, це скам'янілі дерева Араукарії, це кам'яні баби з Київські, які захищають східні кордони України. І коли деяких з них вивезли в Київ, почалася війна буквально протягом одного року. Тобто це важливий символ, який завжди був на схід розташований обличчям. І от з таких от важливих, на наш погляд, символів складається ця симфонія. У Хмельницькому втілюватимуть третю постановку «Симфонії Чорного Сонця», каже її режисерка-постановниця Юлія Алексєєва. Досі були дві – у Києві і у Покровську. А для муніципального хору це перше знайомство з творчістю сучасного композитора Євгена Петриненка. Нове бачення музичне, воно дуже цікаве. Всі номери, вони різні за своєю побудовою, багато сучасних використано всяких елементів, і шопіт, і вигуки, і крик. Цікаві дуже музичні інструменти введені. Наприклад, вперше буде звучати такий інструмент, як глюкофон та калімба на сцені Хмельницької філармонії у виконанні нашого колективу. Тобто доволі цікаве, нестандартне бачення, надзвичайно тонко передано композитором, який дійсно відчув на собі усі ці знакові події, які відбувалися на Донбасі, адже він родом саме звідти. Це є гра, це є театралізація хорового дійства. Почути симфонію «Чорного сонця» Євгена Петриненка можна завтра, 22 лютого, о 18:30 в органній залі Хмельницької обласної філармонії. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.